Російські окупанти намагалися зайти в Україну. Як повідомили у Держприкордонслужбі, російська ДРГ намагалася зайти на територію Сумської області. Диверсанті викрили охоронці кордону і відкрили вогонь на ураження. Окупанти спершу намагалися вести стрілецький бій, однак згодом відступили. За даними обласної військової адміністрації, впродовж минулої доби, 14 квітня, росіяни 4 рази обстріляли прикордоння Сумської області, а саме Великописарівську, Шелегинську та Свейську громади. На територію Великописарівської громади ворог скинув 11 мін. Свейська громада постраждала від артобстрілу. Там зафіксували 5 вибухів.